веселим, активним, завзятим хлопцям та дівчатам, що знають абсолютно все про цікаві, актуальні професії. Доброго дня гостям півфінальних змагань обласного профорієнтаційного змагально-мотиваційного заходу серед учнівських команд «Обери майбутнє» у 2018 році. Сьогодні розпочнеться запекле змагання за вихід до фіналу нашого профорієнтаційного свята гумору та креативності. І просто зараз вже готуються познайомитися з вами учасники сьогоднішнього свята 9 команд міських та районних етапів. Готові зустріти їх на нашій сцені? Отож, вперед! Команда «Спалах» Таращанський район. Команда «Добрий вечір» Богуславський район. Команда IQ-89 Переяслав-Хмельницький район. Район. Команда «Кадри» Миронівський район. Команда «Максимум» Ставищенський район. Команда «Кадри» місто Ржищів. Представники своїх районів, міст, об'єднаних територіальних громад. Креативні, веселі, кмітливі та завзяті. І просто зараз вони готові вступити до запеклої боротьби. Хочу нагадати, що наш змагально-мотиваційний захід проводиться щороку з метою популяризації актуальних професій і спеціальностей. А організаторами такого корисного заходу є Департамент освіти і науки України Київської обласної державної адміністрації та Київський обласний центр зайнятості, за що ми всі їм дуже вдячні. Наші учасники підготували чимало жартів про популярні, цікаві чи навіть рідкісні професії. Вони нетерпляче очікують моменту, коли ж розпочнеться наш веселий осінньо-зимовий профорієнтаційний марафон. І як у кожного справжнього змагання, у нас є ті, хто вирішуватимуть, чий виступ був найкращий. І хто ж саме буде змагатися у фінальній грі, яка відбудеться 13 грудня у місті Переяслав-Хмельницький. Ваші оплески членам журі. Радіїв Анна Анатоліївна, заступник директора навчально-виховної роботи комунального закладу Київської обласної ради, центр творчості дітей та юнацтва Київщини, голова журі. Люляєва Юлія Анатоліївна, заступник начальника відділу організації профорієнтації Київського обласного центру зайнятості, заступник голови журі. Калінська Людмила Дмитрівна, завідувач відділу наукової технічної творчості регіонального закладу Київської обласної ради, центр творчості дітей та юнацтва Київщини. Остаповська Олена Миколаївна, головний спеціаліст відділу національного патріотичного виховання та культурно-просвітницьких програм Київський обласний молодіжний центр. Асимович Густа Олександра Євгеніївна, провідник фахівець відділу організації профорієнтації Київського обласного центру зайнятості. Мельниченко Ірина Миколаївна, провідник фахівець відділу організації профорієнтації Київського обласного центру
Зайнівський. Івченко Олександр Григорович, заступник голови правління Повітрянського товариства «Гервес». Лічильна комісія. Запорозька Юлія Володимирівна. Уже традиційно поряд з професійними суддями працює альтернативне журі. Воно складається з дітей, лідерів учнівського самоврядування. Тож давайте познайомимося із ними також і привітаємо їх оплесками. Наші команди пройшли довгий, непростий шлях заради того, щоб стояти зараз на цій сцені. Вони пройшли нелегкий шлях відбіркових турів та обійшли суперників у своїх школах, районах та містах. Тож усі вони вже 100% переможці. За кілька хвилин розпочнеться найголовніша гумористична баталія. Я просто таки відчуваю енергію цю і хвилювання наших учасників. Давайте підтримаємо їх шаленими оплесками, щоб вони не хвилювалися. Предстартові формальності дотримані. Залишилося побажати командам успіху і провести їх готуватися до першого конкурсу. Отож, вперед! Сьогодні ми з вами матимемо змогу почути про корисні та серйозні професії у веселому, невимушеному стилі. Команди зіграють 3 конкурси, знайомі всім. Візитівка, музичний конкурс «Реклама професій» та конкурс капітанів. Візитівка та музичний конкурс будуть оцінюватися за 10-бальною шкалою. Капітанський оцінюється окремо. У випадку рівної суми балів у фінал проходить команда, що отримала більше балів за музичний конкурс. Якщо і за ним рівна кількість балів, то рішення стосовно команди фіналіста приймає голова журі. Усі правила зрозумілі, тож розпочнемо гру традиційним конкурсом «Візитівка», в якому ви матимете змогу познайомитися з командами більш детально. Загальна тривалість виступу 5 хвилин. Отже, давайте вітати оплесками першу команду, якій випала честь відкривати наші змагання. Будь ласка, зустрічаємо оплесками команда «Спалах» Таращанський район. Жіноча команда з чоловічою харизмою. Тепер давайте познайомимось. Це Настя. Коли вона поїхала в Буковель, то думала, що найкращий подарунок – це новий сноуборд. А вже через півгодини вона зрозуміла, що найкращий подарунок – це нові передні зуби. Це Настя. І якщо хтось не знав, у неї лише одна позитивна якість – резус-фактор. Тому що має фронтальну камеру на своєму Xiaomi і шалену харизму. Це Лера. У неї високий больовий поріг. Тож вона легше, ніж усі інші, переносить пісні Олега Вінника. А це Діана. Ми взяли її в команду тільки через те, що вона дуже захоплюється вивченням іноземних мов. Yes, yes, I'm very захоплююсь. А це Надійка. Їй 16, і вона вже декілька років шукає того паскудника, який переступив її в дитинстві. Ну а це... Саша. Він єдиний хлопець в нашій команді. Тому навіть почав відрощувати волосся, щоб бути на рівні з нами. Коли ми знайомі, можемо починати.
світ. Буде о вас розважати і співати, краще всіх танцювати і на сум не зважати. А команда за близьких, за
давайте поближче познайомимося з нашим альтернативним журі. Віолетта Лазаренко, Кагарницький район. Алла Семерин, Огутівський район. Ліна Окріченко, Богуславський район. Мар'яна Ловіцька, Тарашевський район. Ірина Кременко, Миронський район. Команду під номером 2 «Добрий вечір», Богуславський район. Жанна, бо дуже мріє стати стюардесою, кіберполіцейським, стоматологом. Але плачу за нею копій. Це, Віка, звичка нашої команди. Нічого з собою зробити не може. Максим, ще з дитинства мріє втікти з відомим цирком Шапіто. Але потрапив в нашу команду і про цирк більше не мріє. Даша, переможець X-Factor 2020 року, якщо в цей день не відбудеться ЗНО. Саша і Наташа – президент шкільного парламенту і прем'єр-міністр. Парочка, Максим і Одорочка. Настя новенька в нашій команді, і через це їй дуже пощастило, тому що вона не розуміє, куди потрапила. Нікіта, персонаж нам ще невідомий, але до кінця гри ми його розкусимо. А це Ярослав, капітан команди. Терплячий. Стійкий. Незмінний. Скільки б не змінюється склад команди і роз'яснення до конкурсних завдань, а Ярик стоїть на своєму. КВК, значить? КВК! Ну що, ми вам подобаємося? Тож, поїхали. Не за високими лісами, не за глибокими морями, не в якомусь чужоземному царстві, а в нашому рідному Богуславі живуть-поживають, та й горя не знають працьовиті українці. Професіоналів серед них багато. Вони майстри своєї справи, шанують люди їх талант і славу, бо на роботу ходять, як на свято. Професій безліч є цікавих, але свою обрати як? Слава, і ми міркуємо ось так. Доріг у світі є багато, але яку б ти не обрав? Хотіли би тобі сказати, щоб все життя ти пам'ятав. Іди в країну знання хоче, працюй, твори і пізнавай. Тоді душа твоя захоче розкрити для тебе справжній рай. Іди вперед і пізнавай вершини, нехай почнеться мрій політ. Щасливу, світлу годину, це радить вам команда. Добрий вечір! Богуславське училище сфери послуг продовжує активно готувати працівників своєї справи. І ми не будемо переконувати вас в протилежному, адже професії, які там пропонуються, повірте, забезпечать вас кожного дня на хліб з маслом, ну якщо у вас не обидві ліві. А професія кухаря – це вже місцевий мастер-шеф районного розливу. Добрий день! Добрий день! Добрий!
недавно. Коли це? Років 15 назад. 15 років тому я тут навіть не працював. О, то ти новенький. Синок, а ну розкажи бабушці, от що в тебе такого меню інтересного є? А ну давай, а ну розкажи бабушці. Ну, значить є профітроль, каламбур, фуагру, пюре. О, пюре. Ну, якщо хочете щось екзотичне, можете взяти рибу фугу. А що за риба така? Ну, якщо її неправильно приготувати, можна 30 людей нею отравити. О, це прям як у мене на весіллі. У вас на весіллі була риба фугу? Та ні, голубці фугу. Чуєш, синок, а конкретніше, можеш сказати, що бабушки такого є, у меню такого, тут такого інтересненького є. Ну, давай розкажи. А на яку суму ви розчитуєте? Щоб ти понімав, для бабушки деньги – це не головне. Головне, щоб дешево було. Ну, щоб дешево. Можете взяти комплексний обід. Да. Боже! Яке все красивеньке! Боже! Яке все вкусненьке! Синок, а скільки ж це стоїть? Ось чек. Скільки? Ви що тут офігіли в своєму ресторані? Що це за фігню таку їла? Це картопля по-селянськи. Ти все їбу вообще? Уф. А картошку ти мив? Мив. Нащо? Де ж цей привкус земельки? Ну де ж це все? А це що таке? Це борщ по-домашньому. Боже, ти що бездомний чи що? А це пшейка з року. Це не рабло, а рагу! Таке рагу не пожелаєш і в рагу! Чуєш, тино, куча, пішли, бабка! Отже, всі ми зрозуміли, що потрібно гарно вчитися та йти в нову часу, адже цивілізація не стоїть на місці, навіть у трактористів. Отже, на міжнародній сільськогосподарській виставці зустрілися Іван та Ганс. Далі дивіться самі. Продавай свой трактор. О, давайте ж залезем в ваш трактор. Момент. О, прошу. О. Йой, оце і машина. Юлі-палі. Руль як по маслу. Бетоньки вообще не слышно. О, а это что? О, это есть кондиционер. Что? Ну, не понимаю. Воздух, приятний воздух, так? Температура воздуха за бортом плюс 25, в кабіні плюс 17. Ага, хто це тільки що зі мною балакав? Не волноваться, це бортовий комп'ютер. Йой, скільки лампочок, і всі мігають. А що ж буде, якщо вони всі поперегоняють? Най. Господи, хоч би щось знакоме побачить. О, а де у вас тут бардачок? Не понимать? Тупо, гармонія. Ласкательно, бардачок. Ха, бар. Смотри, нажимати та кнопка, я, бот. А, походите на обідки. Та ну його, Ого. А я хотів у вас спитати, а яка у вас тут шморгалка? Вас? Та ні, не мене. Ну шморгалка, ну чим заводить, ну дір-дір. Ага, дір-дір. Значить, смотри, нажимати та кнопка, я гуд. Що гуд, а дай дір-дір. Дай, дай. А тепер этот рычаг плавно на себя. Я гуд. А почему это мой сарайчик побежал? Завертай! Та не волноваться так. Ти вибачай мене, німецький німець. Але наш український народ привик бачити скільки лампочок лише на Новий год. І так через одну. А от шморгалку кожен день. Я извиняюсь, а що є то ваша шморголька? Шморгалка, ну поворозочка така. Ну намотиш на магніт і подавай. О, он мій трактор, пішли я тобі покажу. Это есть... Что? Это есть стальной конь марки Б. Полностью Беларусь. О, шморгалка. О, это шморгалка? Дивись, техника на грани фантастики, понимаешь? Да. Дивись, намотаем на магнит и подаем. Вовик, сколько раз они завтра варили обосу? 25 килограмм человеку на пальчик. Не сильно забомбили? Не, нічого. Продовжуй. Ні, я здесь постою. Не переживай. Дивися. Намотуєм на магніт і подивись. Зразу бігло, що техніка робота. Залазься рад.
сарайчик. Но я нравится? Нет, мне не нравится. Эх, брат, а кому сейчас хорошо? Зупиняй. Да. Не останавливайся. Да. Як ви кажете нам по хендику. Дивись, плантарки. Виїжджаємо до того бетонного стопа. Беремося, папірові стоїмо. Завжди була вам до душі. Вибір професії – складний і відповідальний крок у житті кожної людини. А тому він повинен бути свідомим і самостійним. Адже любити обрану професію – головна мета кожного з нас. А з вами була команда «Добрий вечір!» IQ-89, Переяслав-Хмельницький район. Ви готові, діти? Да, капітан! Я вижу! Да, капітан! Привіт-привіт, всім привіт! Опа! Вас вітає команда IQ-89! І фішка нашої команди – гуцульська феєчка, яка ніколи не буває сумною. Друзі, а ви думали, що зовсім скоро нам потрібно вибирати професію? Gucci gang. Spread the racks on new chain. My bitch love do cocaine. Ooh, I fuck a bitch, I forgot her name. I can't buy me no wedding ring. Ready to go and. Мрій. Мені треба перспективний чоловік. Такий як пожежник. Пожежника викликали. Богиня дискотеки. Я богиня дискотеки. Я пуп мироздания. Я сейчас в центре внимания. Во мне вообще нет искра. Дитинко, я бачу, ти гориш, я твій вогнегасник. Пиш, пиш. Вольк, зніми з голови цю каструлю, ти смерть на грот віднеси, бо твоя баба Галька, як побачить, що нема в чому їсти свиням варити, вона тобі такий пожар зробить. Так, провода. А ти яким хочеш бути? Я хочу стати знаменитою десертницею. Буду у львівській шоколадниці працювати. Господи, та тобі тільки на хліб заводі працювати. Міша, це тобі тільки на хлібзаводі працювати, бо ти так швидко розмовляєш, що якщо тобі в рот засунуть батон, то полетять панірочні сухарі.
красавчик. Ми будемо жартувати, ми веселі, ми на селі. Відгадайте цю загадку, скільки років тьоті Лені. Це Андрій, а це Роман. Ви не знали, він капітан, капітан, та капітан. Ви не знали, він капітан. По-любому ми першими будемо, по-любому ми виграємо тут. Ви нас більше не забудете, а ви бачили, як він крут. Ти зі мною не грай, ти зі мною не грай. Краще поспівай, з нами постривай, з нами постривай. Послухай, ти зі мною не грай, ти зі мною не грай. Краще поспівай, з нами постривай, з нами постривай. Послухай. Так от. Головне, щоб кожен з нас обрав свою професію. Головне, що кожен, якимось чином буде допомагати людям. А найважливіше, що ми оберемо професію і будемо прославляти своє місто, село чи державу. Бо ми патріоти своєї батьківщини. Оплесками команду під номером 4. Команда «Ексклюзив» Кагарлицький район. Потрібно правильно зробити свій вибір. Ким же бути? Це питання хвилює мільйони школярів. Тому наша команда теж замислилася, яку професію краще обрати. Правильний вибір професії – важливий крок у житті. Вибір професії – справа нелегка, але необхідна. Адже щасливе і успішне життя багато в чому залежить від професії, якою займається людина. Кожна професія вимагає від людини певних здібностей, вмінь і якостей. Отож, ми розпочинаємо! Ну а спонсором нашого прибуття в Мироніку є Кагарлицькі авіалінії. Кагарлицькі авіалінії. Поки що автобуси. Професія працівника нової пошти є дуже цікавою та веселою. Тож уявіть собі село «Нова пошта» та закриття 2 хвилини. Добрий день. Добрий день. Вам відправити чи забрати? Відправити. Вам куди саме? На Колимаський кар'єр. Вибачте, але в нас немає там відділення нової пошти. А чуть-чуть далі? А чуть-чуть? Чуть-чуть далі є. Ну то десь по дорозі, скиньте цього ледаря. Я жити з ним просто вже не можу. А де ваша посилочка? Я не зрозуміла, де моя посилочка? Ваша стоять! Головною запорукою щасливого життя є вдалий вибір професії, тож дивимося далі. Я поступила на юридичне ФНЕУ. А я поступила на економічне ФНЕУ. А я до Поплавського на актора. А я на менеджера ФРУ. А я поступив на Леопеда Грінченка. А я поступив на кухаря. Фу! Минуло 10 років. Я працюю в АТБ. Фірма згоріла. А я в Айвоні. А мене з моїм дипломом нікуди не взяли. Ого! Я
відкрив свій ресторан і збираюсь відкрити мережу ресторанів по всій країні. І змі на роботу! І змі! Мало хто знає, що будь-якій бійці наступає такий період, коли кажуть, що... Та що? Хлопчики, а підкажіть, будь ласочка, як на зупиночку пройти? Прямо направо і там зупиночка. Що? Що? На! За що? Правильно говорити, не що, а що! І всі вчителі з української мови на літні канікули стежать за вами везде. Це твоя країна, це твоє життя. Знайди себе у світі мрій. Скажи гордо, це вибір мій. Це твоя дорога, крокуй по ній. Знайди себе у світі мрій. А з вами була команда «Ексклюзив»!